Понад 1500 колядників із різних парафій Львівської архідіецезії взяли участь у великій коляді, що вже сьомий раз відбулася в митрополичій курії. Це був час, коли в курії радісно звучали старовинні і сучасні колядки, а також тематичні різдвяні пісні польською, українською, англійською і навіть іспанською мовами. Було теж багато інших оригінальних музичних та хореографічних композицій. Всі групи особисто вітав архієпископ М'ячеслав Мокшицький, а після кожного виступу митрополит роздавав колядникам солодкі подарунки, спілкуючись з дітьми, молоддю та їхніми батьками. Загалом, впродовж 9-10 січня в митрополичій курії у Львові радісно колядували та прославляли новонародженого Ісуса 26 парафіяльних спільнот. Христос рождається, вітаю всіх сердечно. Ми ж дуже радіємо, що така хороша ініціатива, яка вже творить певні традиції тут у Львові, що можемо їхати на цю велику коляду до нашого архієпископа, щоб привітати його з Різдвом Христовим, а також поділитися тим, над чим працюємо впродовж цілого року. Хочу сказати, що наші діти, які сьогодні приїхали сюди на цю коляду, це для них також така певна нагорода за їхню працю, труд впродовж цілого року, тому що це є наша сколька парафіальна. Діти кожної неділі мають репетиції, співають під час святої меси, співають під час різних урочистостей в нашому парафії, в нашому храмі. Тому дуже дякуємо за таку можливість, що можемо сюди приїхати.